початку року працівники групи піротехнічних робіт в області знешкодили більше 180 боєприпасів. Водолази здійснили близько 30 виїздів на пошукові роботи, а працівники гірської пошуково-рятувальної частини знайшли та врятували 44 туристи. З нагоди професійного свята надзвичайники розкрили всі карти, показали, як і з чим працюють кожного дня. Я побачив пожарну машину, лодку і всі інші обладнання, водолазне обладнання, костюми. Мене найбільше вразила пожежна машина, як я там побувала всередині, і тут теж дуже багато обладнання є. А ще діти мали змогу випробувати себе в ролі водолаза, надівши спеціальні маски. Ну там якесь повітря таке запускають і таке. Я відчула, що так там додавалося свіже повітря, то так трохи складно, треба вміти тим дихати. Професійні водолази ж пояснюють, дітям і справді важко дихати у такій масці, адже обладнання призначене для дорослих. Дуже важко, можливо, тому що в них досить маленьке обличчя. Тут є так звана обтюрація, вона для них завелика. Тому повітря вони тягнуть ззовні, а не з легеневого автомата. Родзинкою свята стала перша машина, якою користувалися вогнеборці міста. Такий спосіб гасіння пожежі використовували до 1924 року. Коли поступав сигнал про пожежу, а це поступало, тоді телефонного зв'язку не було, були такі оглядові вежі, і коли замічали дим, сповіщали, конів запрягали в повозки, але коли дзвін дзвінів, тривога, коні вже самі, наскільки були навчені, що знали, куди їм треба підійти, де стати, для того, щоб їх найшвидший термін запрягли. Така бочка перевозила тонну води. Насосів не було, воду викачували руками. Представте, отут тільки цими штучками користуватись дуже важко. А зараз насос працює, електрика, все на насосах, на машинах. А тут треба було руками працювати, тільки руками і все. Все вони, всю воду вони затягували руками. Воду подавали руками. Форма, кажуть, тоді була незручна, зараз працювати комфортніше і ефективніше. На даний час в області на бойовому чергуванні понад 250 чоловік особового складу і 50 одиниць сучасної техніки. Цього, кажуть, у повній мірі вистачає для того, аби рятувати людей. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї».